Продавчиня Любовни на камеру говорить, сьогодні продала 21 електронний квиток. Додає, кількість продажу зменшилась у зв'язку із підвищенням ціни. І з сьогоднішнього дня він коштує 60 гривень. Коли було по 40, вчора, допустимо, було багато. За три дні продала 85, коли було по 40. Сьогодні вже перший день, люди безготівково мають їхати, а ажіотажу немає. Про зміну вартості квитка інформували жителів міста заздалегідь, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Повідомляли про це, що буде зміна ціни квитка, і таким чином ми мотивували людей швидше їх купувати. Поки ми не ввели жорстку якусь межу по даті, фактично дуже мляво і дуже повільно рухався процес отримання тих квитків. Тому нам потрібно було якийсь мотиватор для того, щоб люди швидше, активніше почали купувати. Більше того, якраз 1 липня стало тією датою, ми вже давно про нього говорили. Майже кожного дня хмельничанка Леся на роботу дістається тролейбусом. Розповідає, самостійно не може поповнити е-квиток. Користуюсь сьогодні 12-й раз. А поповнював мені син, тому що я не могла поповнити. Мені не вийшло поповнити. Треба, щоб син показав, тоді я думаю, що я справлю.